Зірвана, оскандалена та вкрай заполітизована. Такою стала остання сесія чинної міської ради. На неї навідались активісти із шинами та матері із грудними дітьми. Чому так проводжали депутатів на спочин – Олена Берестенко. За народних обранців активісти правого сектора ті захопили чи не всі депутатські місця. Від такої ротації хапається за голову тимчасовий мер. І мені не пояснюють. Ну, в них такі методи, такі манери. Замить у залі чергова навала непроханих гостей. Наймолодшому немає і року. Привела їх сюди азотівка Валентина Жуковська. Добрий день. До вас прийшли гості, дивіться. Присідайте, це з митниці якраз, де ліфти не працюють. Присідайте. Хтось тут піарити далі. Присідайте. У такому сумбурі триває діалог активістів. Ті з трибуни закликають блокувати роботу ради через суперечливі кадрові та земельні питання. За три дні до виборів проведення сесії міської ради неможливе, особливо з тими питаннями, які винесені на порядок денний. Таку заяву підтримує самооборона. Щоправда, в залі керманичі відразу двох ворогуючих організацій. Бити горшки заходяться прямо на людях. Такі політичні пристрасті не дивують депутата Андрія Більду. Оскандалену сесію він називає дешевим піаром. Із засобів масової інформації я дізнався, що готується якийсь заколот. І, якщо чесно, коли я сюди йшов, я знав, що сесії не буде, а це буде якась піар-акція. Піар-акція політичних сил. Обурює зірвана сесія й головну фінансистку Черкас. Наталя Джуган певна, активісти зробили ведмежу послугу всьому місту. Найперше – тролейбусникам. Ми не розподілимо просто той трансфер, який надала нам обласна рада, 400 тисяч гривень, на придбання шин, на погашення боргів до пенсійного фонду тролейбусного управління, на погашення боргів по прибутковому податку з громадян, яке має на сьогодні комунальне підприємство. Такому хаосу не дивуються вільні демократи. Там кажуть, від початку розуміли, що оскандалена сесія – чергова спроба підкласти свиню прийдешній владі. Робочі питання на сесію були фактично ширмою для одного питання, для зміни внесення питання по змінам виконкому. Тому що це питання вже в кулуарах гуляє третій тиждень, і на минулу сесію теж були плани таке питання винести. Політичні баталії в будинку рад тривають недовго. Вже за півгодини в сесійній залі ні душі. Активісти розходяться із почуттям виконаного обов'язку. Олена Берестенко, Роман Буша, Вікка, новини.